Я називаюся Ростислав Чопик, працюю на кафедрі української літератури імені академіка Михайла Возняка Львівського національного університету імені Івана Франка. Я буду розповідати про наш гуцульський мандрований університет, який для нас таким виявився власне малим світом, так? Чи як правильно термінологічно, малим центром світу, так? У якому, власне, стоїть та ніжка циркуля і обводить наш той світ малий, який нам з Божою поміччю вдалося отак організувати. Воно почалося з протестом чи незгодою проти того, як проводяться наукові конференції, офіційні, як люди просто привозять в гори ті свої знання, доповіді, які вони написали внизу, і там їх виголошують, а потім просто розважаються, мають вже вільну частину, і все це наче окремо існує. От ми захотіли не тільки вести в гори щось те, що ми вже знали, а власне, щоб це була наукова експедиція, щоб ми там на місці теж щось почерпнули і поєднали з тим, що ми знали, щоб утворилася якась нова якість. От, власне, всі наші учасники працюють десь по академічних установах і в університеті, в Інституті літератури, чи в Інституті українознавства. Це львівські науковці, і в своїх рідних установах вони перебувають в меншості. Ось їм здається, що є якась норма ось офіційна, тобто їм не здається, так воно і є, а вони якісь неформали. Але коли отак по кілька зібрати з різних установ, і коли вони опиняються разом і відчувають себе в більшості, то властиво витворюється отой маленький світ, отой, в якому, наче інші закони, в якому те, що було анормальним, стає якраз нормою. І ми відчуваємо, що так має бути. Ось ми бачимо, що це не просто сума голосів, як у хорі, наприклад, а це якийсь вже новий голос, це нова якість. І ми хочемо йти слідами письменників на тій місцевості, де вони ходили, ми піймати їхню хвилю, власне, з їхніх творів і тримати руку на пульсі. І таким чином вибудовуються неймовірні сюжети, які ми потім, які приводять до тієї нової якості, які відкривають нам той новий світ. Ми не думали, що він буде саме таким, але завжди якийсь є бонус в кінці, і це те диво, для якого варто збиратися і жити бодай 3 дні на рік у цьому світі. До прикладу, у нас почалося все із конференції «Гуцульський світ» Гната Хоткевича. Ми хотіли побувати в тих місцях з ним пов'язаних, ми ще не знали, чим то все продовжиться. І нам сказали, що є невеличка хатчина у Криворівні, де він написав свою камінну душу. Це разом з «Тінями забутих предків» Михайла Коцюбинського. Це 2 найкращі романи про Гуцульщину. І, безумовно, щось в тому місці таке було, раз там написався цей роман. І ми почали від тої хатчини, встановили там меморіальну дошку. А далі пішли, він сам з тої хатчини ходив у неподалеке від Криворівні село Красноїлля, де створив гуцульський театр знаменитий. І відповідно ми теж пішли далі в Красноїлля. Той театр з зусиллями Володимира Сінітовича, ентузіаста, нащадка теж Сінітовича, учасника гуцульського театру ще при Хоткевичу, відроджений, і ми подивилися там їхній репертуар. Враження неймовірне. Щоправда, зараз більша частина акторів на фронті, і тому він тимчасово не працює. Але ми встигли ще до війни.
Ось, і от я відстежую, як вибудовується цей сюжет. А одним з учасників цього гуцульського театру був молодий на той час Петро Шекерик-Доників, який був головним консультантом українських письменників, що туди приїжджали, в тому числі насамперед от Гната Хоткевича. Відтак в Криворівню приїхав Михайло Коцюбинський, і саме цей Петро Шекерик-Доників повів його, власне, який Коцюбинський збирав матеріали для тіней забутих предків. І от Шекерик-Доників повів його і на похорон до одної жінки, де відбувався обряд грушки. Оце є, тобто гри біля покійника, це увійшло потім в роман. І так повів його на полонину Скупова, де той спостерігав за побутом чабанів, і робленням сиру, і багато чого, що увійшло в сам роман. І от по дорозі, про що вони могли розмовляти, ось виявилось пізніше, коли цей же Шекерик-Доників, коли йому обридло тільки консультувати і Коцюбинського, і Хоткевича, і Вінценза, і він вирішив написати свій роман «Гуцульського бесідов», знаменитий роман «Дідо Іванчик», от який про сонцепоклонника, про рідного діда ось цього Петра. От, і з'ясувалося, що доховалася хата, гражда, в якій жив дідо Іванчик. Ми там вже провели наступну конференцію і встановили там меморіальну таблицю на тій хаті гражді. Конференція називалася «Від Івана до Петра», бо була від 7 липня до 12 липня, ще за старим стилем. Але в нас вона мала ще інший сенс: від діда Іванчика до Петра Шекерика-Доникового. І таким чином, оце вже друга конференція. І ось цей дідо Іванчик виявився сонцепоклонником. І це така апологія сонцепоклонства. А як ми знаємо, Михайло Коцюбинський – це теж великий сонцепоклонник. Це є питання на вступних іспитах до університету. Ось, і ви уявляєте, як два сонцепоклонники зійшлися докупи, їм було про що поговорити. Ось, і це сонцепоклонство доховалося ще й досі там в тих краях. От, а потім з'ясувалося, що воно не з'ясувалося, а воно якось лягло в цей сюжет, що той же Михайло Коцюбинський, великий сонцепоклонник, свого часу благословив Павла Тичину юного, дебютна збірка якого «Сонячні кларнети». І поема «Золотий гомін» – це теж сонце там в центрі уваги. Ось таким чином, наче передалася оця естафета. А потім Павло Тичина, власне, він благословив це на суботах літературних у Чернігові, де Тичина читав свої перші вірші, і є в нього про це вірш на суботах у Коцюбинського. А потім Павло Тичина, коли вже був у періоді третього цвітіння, вже було шістдесятництво, відлига, і він підтримав юного Івана Драча, ось написав передмову до його дебютної збірки «Соняшник». А Івана Драча, а соняшник – це ж сонцепоклонник, так, він стежить за рухом сонця. І теж у того ж Драча поема «Ніж у сонці», і теж збірка «Протуберанці серця», «Протуберанці на сонці», так, і «Сонце і слово», «Сонячний фенікс». Тобто якась дивовижна естафета сонцепоклонства. І тут ми починаємо відчувати, що це дуже така українська традиція, і ми вступили в її сліди, от, власне, рухаючись отим сюжетом, отим маршрутом, ось не знаючи, чим це все закінчиться ось там на Гуцульщині. І таким чином бачимо, як воно перегукується, як воно живе от у сучасній українській культурі, і як ми виходимо, те, що нам здавалося суто нашим мікросвітом, отим малим центром світу, який ми витворили от в тій нашій конференції, таким портативним центром,
який ми носимо з собою, він якось влився у той макросвіт, наприклад, української традиції сонцепоклонства, яка там віднайшлася на тій місцевості, і тут вже коментарі зайві. Тобто ми цього не придумали там десь в кабінеті чи просто над творами, але тут воно от саме так підказує, що поєднується те, що ми приносимо з собою, і те, що ми знаходимо вже на місцевості. І я відтоді повірив у ці мандровані конференції, в те, що завжди буде якесь потвердження, що це все не даремно. Ось, що ці однодумці, всі люди це відчувають, всі наші учасники завжди з нетерпінням чекають. Ось, що це, якщо занедбати, то був би гріх. Воно має існувати. Воно не існувати, а повнокровно жити. І постійно виходити в нову і нову якість.